Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. І сьогодні ми будемо говорити з дуже цікавими людьми про дуже цікаву тему, на якій я, скажу, на випередки нічого не розуміюся. Будемо говорити ми про трансплантологію, будемо говорити про пересадку цю органів під час війни, з яким ми будемо говорити. Це Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант-координації, та Борис Тодуров, директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор. Ну, я вас представив, але, в принципі, ви обидвоє в особливих представленнях не потребуєте. Перше питання, воно таке дуже просте і водночас, можливо, трошки складне. А що змінилося у вашій роботі з початку війни? В якому форматі будемо спілкуватися? Спочатку клінічна складова чи організаційна? Я думаю, що в тому, в якому ви відчуваєте за доцільне. Ну, якщо ви почали, то давайте з вас почнемо. Звичайно, що війна внесла зміни в роботу і в організацію роботи, пов'язаної з трансплантацією. У нас певний час, у 22-му році, була пауза в трансплантології, яка була необхідна для переналаштування системи охорони здоров'я, для покриття первинних, більш важливих потреб. Це поранені, багато переміщених осіб. Було невідомо, як правильно діяти, тому що в такій ситуації, направду, в світі ніхто зараз не перебуває. Так, щоб в центрі Європи була повномасштабна війна, яка була організована Російською Федерацією. Але починаючи з червня, в тому числі і система трансплантології, яка будується в Україні, почала прокидатися, почалася якась активність. Ну, тому що ці пацієнти, які потребують трансплантації, нікуди не зникли. Вони так само потребують невідкладної медичної допомоги методом трансплантації анатомічних матеріалів. Тому завдяки, без перебільшення, героїчним діям наших українських лікарів, які змогли організувати і надання медичної допомоги цивільному населенню, військовослужбовцям, вони змогли знайти сили для того, щоб продовжити займатися трансплантологією, за що їм, ну, уклін, глибокий уклін, бо це дорого вартує. Дякую дуже. Я, в принципі, там маю цифри, що ми за перші півроку цього року виконали 257 операцій такого, трансплантації органів. І це 70%, які від минулого року, і 80% порівняно з 2021 роком, що, в принципі, воно виглядає, що навіть їх стає таких операцій більше. Пане Борисе, я в одному з ваших інтерв'ю бачив, що ви перші 50 днів на дивані фактично провели у себе в кабінеті, щось ви таке говорили. От що змінилося у вас, що змінилося в цій сфері, в цій галузі? Так, дійсно, перші 3 місяці я прожив в своєму кабінеті. Ми не зупинили роботу Інституту серця ні на годину. 24 лютого о 7 ми зібралися всі колеги. Я всім зробив роз'яснення, що ми всі військово-об'язані і маємо бути на роботі. Тому з Інституту серця майже ніхто не поїхав. Ми жили у підвалі, забезпечили людей водою, світлом, теплом, їжею. Звичайно, логістика була зруйнована повністю з постачанням ліків, з постачанням обладнання і витратних матеріалів. Тому перші 3 місяці ми переміщались по місту тільки на швидких, возили хліб, воду, продукти, запаслись там всім необхідним і продовжили свою роботу. Перших поранених прийняли у себе, і ми не зупинили і свою трансплантологію. Звичайно, перші 3 місяці, коли не було логістики, ми простояли, а потім ми почали робити свою роботу і далі, і підвищили кількість трансплантацій за тільки в цьому році, за півроку ми зробили минулорічну норму. А чому, чому виросла цифра? Я думаю, завдяки тій пілотній програмі, яка була прийнята 3 роки тому, вона запрацювала,
вона передбачала оплату за кожну трансплантацію, вона передбачала створення координаційного центру при МОЗі, який досить гарно сьогодні працює навіть під час війни. Ну і підготовка кадрів була організована досить добре, тому запрацювало одразу декілька центрів по всій Україні. Ну а наш центр був майже повністю готовий, бо свою першу трансплантацію серця ми зробили ще в 2001 році, 23 роки тому, тому мали вже досвід, і для нас це було питанням нашого життя і нашої професійної гідності, тому ми з самого початку, як тільки новий закон був прийнятий і була прийнята пілотна програма, ми запрацювали в повному силу. Ну і важче було переконати людей надавати згоду, тобто суспільна думка була досить така інертна, і ми витратили багато років, навіть багато десятиліть сьогодні можна сказати, на те, щоб змінити суспільну думку з приводу донорства і взагалі науки трансплантології. Ми витратили більше 20 років на те, щоб люди зрозуміли, що трансплантологія – це не наука про забір органів, а наука про порятунок безнадійно хворих людей. Ну і зараз критична маса накопичилась і нашої роботи просвітницької, і нашої роботи організаційної, і роботи наших депутатів. Дякуючи їм, вони прийняли закон. І так зійшлося в ці останні 3 роки все, що кількість трансплантацій підвищується кожного року, не дивлячись на військовий стан. Цього місяця ми зробили першу трансплантацію дитині, від дитини. Я, до речі, хотів розпитати окремо про цей кейс, тому що він дуже... І на сьогодні ми вийшли на досить гарний такий рівень. Тільки в нашому інституті ми започаткували не тільки трансплантацію серця, а ще почали робити і трансплантації нирки. Вже 25 трансплантацій нирок тільки за півроку. Зараз зробили першу трансплантацію печінки, зробили, і ми перетворили свій інститут серця на такий існуючий і гарно працюючий центр трансплантології. Зараз ми готуємось до трансплантації комплексу серця-легені. Зробили за останні 2 місяці 2 трансплантації комплексу серця-легені на свинках. Зробили експериментальні такі, відпрацювали чисто прикладні такі наші прийомчики. Ну і зараз готові, маємо лист очікування і на трансплантації легень, і на трансплантації комплексу серця-легень. Ще поки що в Україні ніхто не робив. Звучить дуже цікаво. Я на випередження... Я тут додав до того, що Борис Михайлович сказав. Я хотів розпитати про цю історію, щоб одразу... Про історію, наскільки розумію, ви говорите про цю, історію з 4-річним померлим сином і пересадку серця. Хотілося просто запитати, і питали мене, як почувається ця маленька зараз пацієнтка? Маленька Соломійка ходить по двору Інституту серця, і ми радіємо разом з родиною і з нею, бо це дійсно була перша дитяча трансплантація серця від дитини, 4-річного хлопчика, мама якого є доктором, нашою колегою. І коли вона побачила діагноз і побачила, що смерть мозку вже є, то вона надала згоду і була ініціатором, щоб органи сина врятували ще декілька життів. Дуже, дуже сильна історія була. І ми організували весь цей процес, був не дуже легкий, бо констатація смерті мозку у дитини – це окрема тема і дуже важка. Але ж ми витримали всі норми закону і майже добу робили цю констатацію. І все ж таки за всіма нормами українського законодавства ми зробили цю першу трансплантацію. Я дуже сподіваюся, що це буде приклад такий для інших лікарень дитячих, в яких є потенційні донори, ну і для родин, які мають потенційний такий дозвіл дати нам на забір органів і на порятунок інших дітей. Дуже, дуже ми так сподіваємось на цей перший крок, що він надихне інших батьків давати таку згоду. Дуже сильна історія, тому що вона, в принципі, змусила мене на день-два подумати про свої
моральні принципи, не моральні, виховання, все інше. Я перебив. Да ні, не перебили. Це лише на додачу у відповідь до вашого попереднього запитання про розвиток, чому збільшується, незважаючи на війну. Ми маємо розуміти, що трансплантологія – це система, це участь великої кількості людей, закладів. Це десятки людей під час кожної трансплантації. І багато чого залежить від правил, які існують, створені, регулюються законодавством, та їх виконання. І в нас багато чого залежить, ну, наприклад, від процедури діагностики смерті мозку, яка от згадувалася вже сьогодні. Це безумовна лікарська процедура, яка не має прямого зв'язку з трансплантологією. Ця процедура має виконуватись завжди кожному пацієнту, який відповідає, клінічний стан якого відповідає набору чітко визначених критеріїв. І про це зазначено в відповідному наказі Міністерства охорони здоров'я. Іншими словами, якщо є відповідність цим критеріям, необхідно робити цю процедуру кожному лікарю в відділенні інтенсивного лікування. Також це впливає і на економічні показники самої лікарні. Ну, тому що зміни, які настають в головному мозку, коли констатується смерть мозку, вони незворотні. На жаль, медицина далі безсила. І що б лікарі не робили, допомогти цій людині вони вже не можуть. І в першу чергу процедура діагностики смерті мозку робиться для того, щоб лікарі пересвідчились, чи є в них якісь можливості, чи ні. І от якщо таких можливостей більше немає, ось тоді тільки починають думати про трансплантологію. Починаються розмови з лікарями. Ми про це поговоримо, тому що медицина, так, я розумію все, просто вона нещадно місцями до емоцій людей і родичів. Про зміни до закону, про проєкти, які ви говорили, якщо не помиляюсь, ми говоримо про 2019 рік і про зміни до закону про трансплантологію, що у нас було пілотний проєкт, визначено 44 медичних заклади, які, в принципі, цим займаються. На початку 12 було, тепер 44. Питання таке, що зараз в національному листі очікування єдиної інформаційної системи трансплантації на пересадку органів чекають понад 2000 українців. По-перше, наскільки реально зробити так, щоб черга була меншою? От я від вас почув новини і хороші новини про те, що будуть нові трансплантації. Які, в принципі, на який наземний досвід можемо спиратися. І ще одне таке питання. У нас була під боком Білорусь, яка, в принципі, була таким великим центром, який робив дуже багато таких операцій, багато хто туди їздив. Зараз це закрито, фактично. Куди українцям можна їхати? Чи готова держава, чи готові ці наші 44 заклади, в принципі, забезпечити всю необхідність, всю необхідну кількість трансплантацій? Починаючи з 2017 року, там... Я жив в цьому міфі, що Білорусь – це фактично європейська, або східноєвропейська столиця трансплантології. Ну, за 2019 рік було зроблено в Білорусі чи 17, чи 24 трансплантації всього-навсього за рік. Справді? Українцям. Так. Це українцям, але загалом... Загалом, так. Да. Але, вибачте, існує Стамбульська декларація. Україна є підписантом цієї декларації. І там зазначено, що держава фактично, якщо з бюрократичної мови перекласти, має в першу чергу забезпечити потребу своїх громадян. А іноземці, вони за остаточним принципом. Коли в Україні буде робити 5 тисяч трансплантацій на рік, тоді і в Україні можна буде робити трансплантації. Що можна зробити так, щоб це от ввійш лист, лист очікування, він був меншим, або щоб ми ж це точно могли задовільнити потребу? Зараз система, вона наскільки закриває потребу реально в трансплантології? На 10%, може і менше. Тобто у нас фактично з 10 людей тільки одна людина зараз встигає вплинути в систему. Що треба зробити, щоб вирішити цю проблему? Є декілька пунктів, які треба зрушити з місця. Перше – це в Україні достатньо потенційних донорів. Достатньо людей, які мають, наприклад, на рік в Україні трапляється 110 тисяч інсультів. Угу.
з них десь 10% можуть бути потенційними донорами. І... Ви маєте на увазі летальні інсульти? Так. Угу. Ні, взагалі інсультів, серед них менша половина – це летальні інсульти, і з них 10% можуть бути потенційними донорами. Окей. За віком, за хворобами, за всіми показниками. І тому у нас достатньо потенційних донорів, але ж поінформованість головних лікарів, які, на базі яких є ці інсультні центри, на жаль, не дуже гарна. Це вам і немає з'єднань між лікарями? Можу сказати, що Білл Клінтон колись прийняв закон в Америці про уголовну відповідальність за неінформування про наявність потенційного донора головними лікарями. Цікаво. У нас такої системи нема поки що, так. І більшість головних лікарів не хочуть навіть мати справу з трансплантологією, тому навіть при тому, що зараз і оплачують цю роботу. А чому? Ну так, знаєте, такі старі установи ще, так, старі установи в голові людей ще існують. І тому дуже важко поки що змінити цю суспільну думку навіть серед українських лікарів. Ми це бачимо, ми над цим працюємо, ми намагаємось якось переконати, але далеко не всі головні лікарі сьогодні готові співпрацювати. По-друге, не вистачає інколи обладнання в районних лікарнях, в міських лікарнях для повноцінної діагностики смерті мозку. Нема логістики і організації спілкування колегіального між центрами трансплантології і потенційними центрами донорства. Тому за 3 роки ми і так зробили досить багато. За 3 роки ми зробили величезний крок. І я дуже сподіваюся, що приклад успішних трансплантацій буде якось стимулювати працювати ті центри, які сьогодні поки що не працюють в цьому напрямку. Є цілі області, які не займані взагалі трансплантологією. Тобто Чернівецька, наприклад. Ну, не хочуть співпрацювати. Чернівецька починається. Борис Михайлович. Те, як ви звучите, воно звучить, що ніби у нас системи такої великої ще немає. Є тільки рух правильний, але от такої, яка прошивала всю медичну систему, отак, її немає. Формується. Скажімо так, ми на стадії становлення і на стадії формування чіткої системи, співпраці з усіма горизонтальними зв'язками між лікарнями і між трансплантаційним координаційним центром. Окей. Борис Михайлович, тут я не зовсім з вами погоджусь в частині причин от про головних лікарів, от про директорів закладів. Це не зовсім проблематика старих якихось форматів роботи і так далі. Справа в тому, що це великий обсяг додаткових робіт, які потребують чіткої... У них мотивації немає і додаткових гімнів. А яка в них мотивація? Є. Хорошо. Кожна лікарня від держави через центр трансплантації, чий реципієнт отримує анатомічний матеріал, отримує компенсацію за донорський етап. А вона співмірна з, абсолютно, на мою думку, витратами часовими? Морально. Абсолютно. Окей. Ну, для розуміння, якщо ми говоримо про мультиорганне вилучення, то... Давайте людською мовою поясніть, що це таке. Це коли ми робимо вилучення анатомічних матеріалів, воно не дуже добре звучить, коли ми про от органи... Ну, да? У нас такі люди дивляться. Добре. Да. То які можливо сьогодні трансплантувати в Україні? Тобто це дві нирки, печінка, серце. Навіть якщо легені, я почув скоро легені, от в цьому півріччі 3 трансплантації легень зроблено в Україні. І якщо навіть 4 органи, то компенсація донорського етапу не менше 300 з невеликим тисяч гривень отримує лікарня. А якщо в цій лікарні буде 20 донорів на рік, ну, наприклад, інсультний центр, опорна лікарня. Окей. То це достатньо велике джерело додаткового фінансування для цієї лікарні. Тоді питання від практиків до розпорядників, чому воно не так працює, як хотілося. А тому що для цього потрібно напрягтись і організувати цю роботу. І це треба зробити. І це відбувається поступово. І про це свідчать якраз кількісні показники трансплантації більше. З приводу обладнання, коли був на посаді замміністра, була цікава історія.
коли тільки починалась робота над створенням оцих опорних лікарень, приймальних відділень, яких там 220 з копійкою по Україні побудували, мені в руки потрапив примірний табель оснащення цього відділення. Це лікарі-реаніматологи, лікарі інтенсивного лікування там мають працювати. Я не побачив переліку обладнання аналізатора газів крові, про який от згадував Борис Михайлович. Це те обладнання, яке необхідне для діагностики смерті мозку. Я запитав, чи можу я туди щось дописати. Та, звичайно, якщо маєш обґрунтування, да. Але це обладнання необхідне для реаніматологів при наданні медичної допомоги інших при реанімаційних заходах для пацієнтів, які в принципі не розглядаються як донори органів. Тобто з таким апаратом, ну, умовно кажучи, лікарі стають зрячими. Але питання полягає в тому, що обладнання придбане державою, поставлене в це відділення, і воно є. Але для цього апарату потрібна касету, яка працює 4 тижні. І коштує, зараз може навіть дорожче, ну, колись коштувало 30 тисяч гривень. І директор закладу зараз питає, можна на 2 помножити. А де мені її взяти? Ну, направду, взяти якраз от з тих коштів, які за донорський етап. І він може купити касету, яка буде сприяти покращенню наданню меддопомоги в реанімації. Якщо ви заговорили про гроші, давайте я вас ще одним адміністративно-грошовим питанням помучу, а потім перейдемо до морально-етичних там всяких викликів. Тому що от в цьому пілотному проєкті написано, що держава оплачує повністю всі витрати на проведення трансплантації. Тому питання просте, але їх кілька. Скільки в середньому коштує операція, якими є запобіжники корупції, чи доводиться пацієнтам щось доплачувати? І головне питання, як довго триватиме цей пілотний проєкт і що може бути змінитися в майбутньому? На цей момент вартість коливається від 700 з невеликим тисяч гривень до 2,5 мільйонів гривень. Тобто, за операцію? За операцію з трансплантації в залежності від органу. Найдешевша нирка, найдорожчі легені. І цих коштів, ну, ви знаєте, важко зараз сказати, чи повною мірою достатньо, тому що кожен випадок, він унікальний і може мати потребу, різну потребу. Да? Але для того, щоб забезпечити оплату з боку держави, ну, от визначено, що тариф на сьогодні ось такий. Оплати за трансплантацію сьогодні покладено на наш центр. Оплата відбувається за договорами. Співставлення пар відбувається також службою супроводу трансплантації нашого центру за використання єдиної державної інформаційної системи. Тобто цей ЄДІСТ робить первинне співставлення в автоматизованому режимі відповідно до вимог законодавства. І далі співробітників ось цієї служби супроводу за затвердженим алгоритмом вчиняють подальші дії. Оповіщують центри трансплантації. І далі може бути декілька сценаріїв. Центр трансплантації приймає цей анатомічний матеріал. Або, ну, наприклад, у реципієнта, того, хто очікує на трансплантацію, може бути банальний грип на момент оповіщення, на момент виклику. Це означає, що відбувається повторне співставлення. Але не центр сьогодні обирає, від якого донора, якому реципієнту зробити трансплантацію. В першу чергу трансплантація робиться пацієнтам, які знаходяться в найкритичнішому стані. Тобто без неї вони помруть протягом днів. Якщо будуть запроваджені якісь ринкові інструменти, це полегшить ситуацію чи ні? А вони фактично, що ви маєте на увазі ринкові? Коли люди самі будуть платити? Неможливо. Неможливо, так? Ні. Не витягнуть. Люди, які стоять на черзі на трансплантацію, вони виснажені не тільки фізично і з медичного в плані. Може, дехто є, це зменшить тягар? Це так не має бути. Немає. Цю програму має фінансувати повністю держава. Ви прихильні того, що в принципі це не має бути бізнесом. Можу вам сказати, за 3 роки ми зробили більше 60 трансплантацій серця, і можу сказати, що 2 мільйони по сьогоднішніх цінах повністю вистачає, повністю закривають потребу на трансплантацію, якщо ти не маєш багато ускладнень.
в нашому інституті ускладнень небагато, і тому нам вистачає, і ми робимо 2 мільйони, ми дістаємо від держави сьогодні, і це покриває всі наші витрати на трансплантацію серця. Вам подобається, як працює ця програма? Пілотна програма була ідеальна, бо вона гарантувала на 100% оплату, не зважаючи на результат. Знаєте, ми зараз знаходимося в такому стані становлення тільки трансплантології в інших регіонах. Не всі регіони мають гарні результати, поки що, направду можу сказати. І якщо б не платили за погані результати, це було б погано, бо люди витрачають гроші, і клініки витрачають гроші. А так гарантована оплата і без зайвих формальних речей. На жаль, цього року вона закінчується. Ми дуже просили і Міністерство фінансів, і Міністерство охорони здоров'я продовжити пілотний проєкт і гарантовано залишити нам оплату за кожну трансплантацію, не тільки нам, а й всім центрам. Але ж з наступного року переводять цю програму на Національну службу здоров'я. Поки що ми не бачимо, що розроблені якісь тарифи, поки що ми не бачимо, що зроблені якісь критерії там контрактування і так далі. Тому я так думаю, що наступного року кількість трансплантацій буде зменшена в зв'язку з тим, що програма пілотна не буде продовжена. Я так собі можу уявити, я не знаю, як буде на самому. Як це можна виправити? Ми запропонували, у нас було багато таких зустрічей з міністром і з представниками Міністерства фінансів. Ми не зрозуміли, яка мотивація закінчення цієї програми. Ми хотіли, щоб вона продовжилась на час військового стану. Ми казали, що під час військового стану не можна робити якісь різкі зміни в фінансуванні. Ну, але ж прийнято таке рішення, від нас воно незалежне, і нам воно не зрозуміле. І я міністру це казав, і одному, і другому, і іншому. Але ж нас не почули, нас фахівців не чують в цьому плані. Публічний розголос може допомогти? Не знаю, там, знаєте, якісь кулуарні такі рішення приймають, і нам фахівцям це не зрозуміло. Всі центри виступили за те, щоб продовжити пілотний проект. Ми не розуміємо, чому треба щось змінювати, і там бюджетні гроші, і там планується сплачувати бюджетні гроші, то нащо ускладнювати? Ми, наприклад, не контрактуємось з НСЗУ, і для нас зараз окремо ще контрактувати тільки один пакет з НСЗУ, я маю дублювати всю свою бухгалтерію зараз. Бо кожна пігулка, яка йде по цій програмі і по іншій програмі, списується окремо. Розумієте, я зараз маю набрати другий склад бухгалтерії, щоб робити облік роботи з НСЗУ. І ми не розуміємо, для чого це робиться, але ж це робиться. І, на жаль, я так думаю, що це буде ускладнювати нашу роботу з наступного року. Пане Дмитре, що можна зробити? По-перше, не все так погано. Міністерство на то і міністерство, щоб формувати державну політику, і уряду видніше, я так можу сформулювати. Але наша задача... Я не погодився по багатьох речах в своєму житті, але зараз окей. Зрозумієте, що маю на увазі. І роблять трансплантацію, якщо їм видніше. Я так кажу. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ми от в нашому центрі, ми фактично виконавці того законодавства, яке сформовано Міністерством охорони здоров'я в галузі трансплантології. Але одночасно ми бачимо от в якості своїх задач зробити так, щоб стало не гірше, а краще. При цьому ми розуміємо, що є певні перехідні періоди, мають бути. Да? Для прикладу, приведу програму реімбурсації лікарських засобів імуносупресивної дії. Поясніть мені, як людині, я зараз поясню. Це коли пацієнт у лікування після трансплантації, ось ці люди мають пожиттєво приймати ліки. Окей. Для того, щоб анатомічний матеріал, орган, який йому трансплантували, пересадили, щоб він не відторгся. І завжди це була дуже велика проблема, тому що забезпечення цими ліками, да, відбувалося з боку держави, але механізм цього забезпечення, він був дуже довгий і корявий.
Пацієнт мав з папірцями прийти в департамент охорони здоров'я в своїй області, встати в окремий список, якийсь лист очікування. Коли міністерство збирало потребу в цих пігулках, потрапить він туди, не потрапить він туди, і це теж іноді, на жаль, перетиналось з запитанням, яке ви ставили там щодо корупційних ризиків, тому що можемо включити, тобто залежало від чиновника. Потім міністерство зібрало заявки, і далі починалась процедура закупівлі, яка тривала дуже великий проміжок часу. А потім ці пігулки приїжджали, їх треба було розвести і вручити цим пацієнтам. І виходило так, що могла бути ситуація, коли пацієнт став потребувати пігулки в якомусь місяці, а отримати її через навіть півтора року. Такі ми обраховували цей таймінг. Що зараз відбувається? Трансплантологи можуть формувати план лікування, який передається трансплант-координатору, який є лікарем за освітою. Цей план лікування вноситься в електронну систему охорони здоров'я, і на підставі сформованого трансплантологами плану лікування виписуються електронні рецепти. Пацієнт іде в аптеку, яка бере участь в цій програмі, вона називається «Доступні ліки», і так само Національною службою здоров'я України адмініструється. І в ідеалі отримує ці таблетки на 90 днів. Ну, там залежить від того... Ми просто зараз не зовсім про таблетки говорили. Ні, це про забезпечення якраз. І це та програма, яка почала працювати з лютого цього року. Вона є розробленою. І в чому мінуси зараз є? В тому, що не всі аптеки, це дороговартісні таблетки, і не всі аптеки мають на запасі, на своєму складі необхідну кількість. Але для того і був ось цей перехідний період, щоб побудувати шляхи постачання від виробника через дистриб'юторів, аптеки до пацієнта. І ми розраховуємо на те, що з цієї осені ці маршрути забезпечення таблетками вже вибудуються. Аналогічна історія з переведенням оплат через... Це називається програма медичних гарантій, яка адмініструється так само Національною службою здоров'я України. Те, про що і ті ризики, про які говорить Борис Михайлович, я чітко розумію і розділяю занепокоєність. Такий ризик дійсно існує, і він мене особисто дуже сильно тривожить. Але ми дотичні до цієї розробки цієї програми, тобто цього пакету медичних послуг, але треба розуміти, що він формується фахівцями Національної служби здоров'я. Тобто ви кажете, що може бути все окей? Я сподіваюся на це, і ми докладаємо максимум зусиль для цього. Окей, ми прорвалися. Ну, наприклад, коли ми говорили про забезпечення таблетками, да, первинна позиція Національної служби здоров'я полягало в тому, що ми підемо, відштовхуючись від мінімальної вартості. Ви, як фахівець, дуже добре розумієте, що це веде до ризиків застосування генеричних препаратів. Да? Але безоплатно для пацієнта сьогодні пішли оригінальні препарати від провідних виробників, і люди за це можуть нічого не платити і отримувати таблетки. Там ми ж зараз обговорюємо не імуносупресію, ми обговорюємо організацію самої трансплантації. Не переходьте на соловіну мову, тобто ми розуміємо, да, що, ну, типу, я так розумію, ми про це що... думаємо. Я бачу, що восьмий місяць на дворі. Не розроблені критерії контрактування з Національною службою здоров'я, не розроблені тарифи на трансплантацію. У нас лишилось 4 місяці. І більшість центрів, які сьогодні займаються трансплантологією, це академічні інститути, інститут трансплантології, інститут Амосова та інші. Ми, міністерські заклади, які не контрактуються з НСЗУ поки що взагалі, Ахмадіт і інші центри.
І майже половина, більша половина трансплантологічних центрів сьогодні жодного стосунку до НСЗУ не мала. І залишилось 4 місяці для того, щоб організувати і комп'ютеризацію, і забезпечити програмне забезпечення, і навчити фахівців вносити всі ці коди. І жодних кроків поки що не зроблено в цьому напрямку. Залишилось 4 місяці. А з нового року нам не будуть сплачувати по пілотному проєкту за трансплантацію. Тому я і кажу, якщо за ці 4 місяці не буде зроблена вся ця робота, а це вже неможливо, на мій погляд, зробити, ми не встигнемо, то ті люди, які приймали рішення, хай вони самі роблять трансплантацію. Головний ризик, як мінімум, в тому, що воно призупиниться. Так. Да. Зрозуміло. Давайте ми тоді, я щось не думав, що такі невтішні у нас новини, але цікаві. Давайте ми перейдемо до морально-етичних проблем. У нас живими донорами в Україні можуть бути лише члени сім'ї, можна стати донором кісткового мозку, нирки або частини печінки. Це просто, це я знову не фахівець, це те, що познаходили. І що законодавством України заборонено використання трансплантації органів не від родичів. Ну, єдине виключення, там написано перехресне донорство, може ви більше пояснити, що це таке. Ну, і в мене таке от питання, чи часто бувають відмови від родичів? Якщо родичі не підходять, от що робити? І ще така історія, от може є сенс якимось чином розширити цей список? У нас все-таки, ну, типу, навіть така історія, як громадські шлюби, все-таки воно, ну, стає дедалі поширеним. І, в принципі, що заважає людям, які живуть разом, просто якимось чином один одному допомагати? Тому що вони за законодавством чинним родичами не є. Це більше до законотворців запитання. Ну, це я знаю, є... слухайте, ну ви ж фахівці, ви можете формувати своє бачення. Це запобіжник корупційних дій. Це є запобіжник корупційних дій. Бо дуже всі хвилюються законодавці, щоб не було куплі-продажі органів. Якщо доказано, що це родинна і трансплантація, це брат, сестра, мама, папа, дочка, син і так далі. Чоловік-дружина. І чоловік-дружина. Це дозволяється. Інші більш дальні родинні зв'язки мають якісь ризики корупційних схем, де люди будуть сплачувати за донорський орган. Ну, давайте тоді почитати. Дуже часто буває, що родичі кажуть, що ні, я не готовий. Часто. Як не тільки по моральних критеріях, а й по критеріях фізичних і медичних. Як їх переконувати? Що там? Це ж дуже важка розмова в родині. Треба переконувати. Тут от якщо подивитись на показники кількості трансплантацій від померлого донора. Я зараз про померлих окремо поговорю. Да, то воно збільшується. На мою думку, коли існують інші можливості, не потрібно забирати у здорової людини орган, тому що як би класно не була зроблена трансплантація, це все одно шкода. Певна шкода для здоров'я пацієнта. Тому і важливо впроваджувати в постійну практику діагностику смерті мозку, тому що здорові не мають віддавати свої органи, коли є інші можливості. Але все одно, там, от, чи є можливість, ну, от у мене от, є купа людей мого віку, особливо ще молодше, от, вони живуть разом, і все, в принципі, але вони не фіксують свої стосунки. От, є сенс якимось чином подумати в цей бік для того, щоб для людей, які разом живуть, якось там привідкрити цю можливість? Це може бути, на мою думку, за вживання якихось додаткових механізмів з контролю. Тому що, ну, об'єктивно, це можуть бути люди, які просто прийшли до лікарів і сказали, ну от ми живемо разом. Лікар не може гарантувати, що донор не отримав матеріальні гроші, да, від пацієнта, і це не є функціонал лікаря. Лікар має лікувати. А потім, коли правоохоронці, наприклад, почнуть з'ясовувати конкретну ситуацію після конкретної трансплантації, і, не дай Бог, з'ясують, що була грошова винагорода, то, ну, вибачте, це злякає лікарів, трансплантація зупиниться. Ну, теж зараз поговоримо про посмертне донорство. Зараз будь-яка людина може надати згоду про готовність стати посмертним донором. Для цього потрібно написати заяву в одному з центрів трансплантації.
За даними, в принципі, вашого центру, відсоток постійно стабільно зростає. На сьогодні він становить понад 62% загальної кількості донорів. Такі от цифри фактично вашого центру. Я от... Тут трошки причинно-наслідковий зв'язок. Поправити мене. Да. У нас от таке питання. Чи вистачає таких людей? Що потрібно робити, щоб їх стало більше? Як потрібно говорити людям, хто має говорити людям про те, що це добре. Навіть обговорювалася якась можливість подання заявки через Дію. Воно звучить трошки утопічно, але чи це можливо? Досить маленький відсоток людей, які при житті дали згоду на забір органів після своєї смерті. Майже мізерний відсоток. І це пов'язано із недостатньою проінформованістю людей, ну і з тим, що ніхто не хоче ходити по лікарнях і писати якісь заяви, навіть якщо вони морально готові для цього, ну, витрачати час на те, щоб кудись ходити і щось писати, люди не хочуть. Тому я цей відсоток... Тобто пункт номер один – це потрібно зменшити кількість бюрократії для людини, яка готова цим піти. Це, може і так, може це зробити дійсно через Дію. Ну, типу, в принципі, щоб воно не було... Через смартфон людина може подати таку заяву. І треба популяризація цього процесу. В Америці популяризація трансплантології починається з дитячого садка, де дітям, які ще не вміють читати, показують рисунки, малюнки, де мама віддає свою нирку дитині. Потім в школі є класи по трансплантології, де роз'ясняють, чому це можливо, як це можливо. Потім існують декілька каналів, медичних каналів, які показують успіхи трансплантології майже цілодобово. Тому у нас цієї роботи не проводиться просвітницької, на жаль. Це великі гроші і великі такі затрати для тих, хто цим може займатися. Тому ми показуємо тільки результати наших трансплантацій. Я показую через свій Фейсбук, мої колеги теж намагаються показати результати, і таким чином просвітницька робота сьогодні йде через... А воно стикується з цією цільовою? Можна побути трошки цинічним? Дивіться, у нас, в принципі, все одно є низка людей, які хворі, да, які, в принципі, є потенційними донорами. І от, в принципі, яким чином з ними працювати? Наскільки я розумію, потрібно заходити через їхніх лікарів, якимось чином, або в лікарні, там, не знаю, в хосписи. Щоб дати згоду? Що, для того, щоб людей розповісти, яку користь вона може принести, дати згоду і зняти всі ці бар'єри, тому що вони можуть бути різними. Може бути бар'єр моральний, там, може бути несприйняття, може бути релігія теж бар'єром, мабуть. Ні, релігія не є бар'єром, тому до речі, як церква ставиться до позитивного? Дуже просто, двома тезами. Перша теза донорство – це є богоугодна справа. О, прекрасно. Це пожертва. Друга теза – Богу ваші нирки не потрібні, йому потрібна ваша душа. Прекрасно. Дуже просто. Це формулювала наша християнські конфесії, сформулювали для себе дві тези. Тут ми їх підтримуємо. Так, а тепер до цього. Як працювати? Є ще окремо два документи, які підписані Всеукраїнською радою церков про підтримку трансплантології конкретно в Україні. Окей. Тому підтримка є загальна. Інформування відбувається, в тому числі завдяки вашій роботі і роботі ваших колег, то коли йде висвітлення розвитку системи трансплантації, успіхів і так далі. Це раз. Але нам треба розуміти, що інформація про згоду людини, якоїсь особи, має зустрітись десь для того, щоб лікарі, не лікарі, координатори в цьому випадку розуміли, що конкретно ця померла особа давала за життя згоду. Ми ініціювали якраз розробку модуля, який має бути в дії ще в 2021 році, і навіть починались роботи перед війною. Війна і в цьому нам зашкодила. Ця розробка відбувається на боці Міністерства цифрової трансформації. Мінцифри. І рано чи пізно ця робота буде виконана.
Комунікаційна компанія, тобто інформаційна компанія для людей, вона також стоїть в плані, але треба розуміти, що людей потрібно кудись спрямувати. Якраз з розумінням того, що оці бюрократичні... Зараз, нема куди? Ні, от центри трансплантації, але це незручно. Це доволі незручно. Наші співробітники нашого центру беруть участь в різних заходах. Зараз йдуть там навчання з тактичної медицини, наприклад. Ми беремо участь і, як правило, ми приходимо до спільноти людей, яка з високою долею вірогідності готова надати таку згоду за життя. І кількість таких людей дійсно збільшується прогресивно. Ми маємо перші випадки, коли родичі ініціюють, от як з дитиною цією було, за що. Це унікальний випадок, оскільки все-таки є мама, яка була в темі. Ми маємо випадок з Одеської області, коли мама, яка на війні втратила одного сина, втратила і другого, але другий може стати донором. І вона ініціювала процес, коли, вибачте, задовбала тих лікарів, що вони змушені були звернутися до нас і запитати, як діяти правильно. І так почався процес. В Івано-Франківській області декілька разів подібна ситуація була. Я би відмітив, що нам все ж таки, але стає простіше отримати згоду. З одного боку, це більше досвіду у трансплант-координаторів, які спілкуються з родичами. Тому що це вкрай складна бесіда. Її дуже непросто проводити і фахівцям. Я от зараз сижу і думаю, от я не знаю, я погодився чи ні. Ну, це мені, навіть для мене важко ухвалити питання це рішення. Питання до лікарів. Тільки да. Одне. Угу. Один критерій. Зі свого досвіду. Вибачте. Да. Я абсолютно підтримую. І що говорять родичі? Ну, ми не знаємо, ми не впевнені, що буде з цими органами далі, куди, кому вони підуть. А там лікарі не мають хабарів для того, щоб от від нашого родича цей орган отримати. Давайте так, а що треба зробити? Три речі для того, щоб, в принципі, от, покращити значно ситуацію? От якби сказав, що треба зробити раз, два, три. Впровадити діагностику смерті мозку в постійну практику лікарень. Окей. Це перший і найголовніший крок. Презумпція згоди, за замовчуванням, всі громадяни готові, мають бути донорами чи не мають. Людською мовою це означає, що, в принципі, якщо є смерть, то, в принципі, можна забирати. Вона, за великим рахунком, не відіграє великої ролі. Тому що в будь-якому випадку, в Америці, наприклад, де всі люди за замовчуванням, все одно відбувається спілкування з родичами, і якщо вони категорично не згодні, то навіть якщо людина за життя давала свою згоду прямо, то трансплантація не відбувається. Тому, підключення зручних інструментів і розвиток центрів, які можуть, хочуть і готові робити трансплантації. Але зараз наші центри вже наявні, можуть робити більшу кількість трансплантацій. Ну, направду, якщо запропонувати, Борис Михайлович, вам, я думаю, що мінімум 3 трансплантації на тиждень. Ви... На день готові робити навіть. Нічого собі. От. На день. Так, а що треба зробити, щоб ви робили їх 3 на день? Як вже сказав пан Дмитро, констатація смерті мозку у всіх померлих і обов'язково поінформувати трансплант-координаторів в МОЗі про наявність донора. Це перша умова. Тобто це горизонтальний зв'язок? Перша умова. Це чисто організаційна умова. І друга умова, більш емоційна, це довіра до лікарів-трансплантологів. Бо після того, як ми погодили і констатували смерть мозку, ми маємо дістати погодження від родини. І не завжди ми цей дозвіл можемо дістати. Тому довіра до лікарів. Ми
максимально зараз працюємо відкрито. Вже багато років ми працюємо максимально відкрито. Я веду свою сторінку, Борису Дурову, офіційна сторінка, де я показую всі етапи нашої трансплантації, починаючи від як ми їдемо туди, якою бригадою, як ми вшановуємо донора коридором пошани, як ми беремо серце, як ми, кому ми його трансплантуємо, показуємо результати нашої роботи. Бо люди не розуміють кінцеву ціль, мету і результат. І коли ти показуєш цю соломійку, шестирічну дівчинку, як вона себе почуває після операції, як вона ходить там коридорами. Останнє моє відео про соломійку набрало 6 мільйонів глядачів. 6 мільйонів. Рекордна кількість. Дуже цікаво суспільству, як це відбувається, і чому це можливо, і який результат. Особливий результат. І тому наша довіра суспільства до трансплантологів – це постійна демонстрація результатів нашої роботи і відкритість в нашій роботі. Ми не маємо мати якихось закритих дверей, ми не маємо мати якихось секретів від суспільства. Тільки тоді ми цю довіру завоюємо і тільки тоді високий відсоток людей будуть давати згоду на донорство. Маю до вас ще фактично два питання. Перше – це питання до довіри. До глядачів можна звернутися? Так, будь ласка. Прямо в камеру. Камера там? Камера. Давайте шановні, сюди. Да, шановні, особливо ті, хто готові пожертвувати свої органи після смерті. Будь ласка, поговоріть всередині вашої родини про ваше ставлення, ваше відношення до такої пожертви. Це теж дуже великий крок для того, щоб трансплантологія в Україні розвивалась. В нас була можливість рятувати набагато більше людських життів. Поговоріть про це в родині. Дякую дуже. Тоді про довіру. Був міф про таких чорних трансплантологів, тому що, в принципі, така була страшилка. Питання таке, чи все-таки існує чорний ринок в країні? Ну, тому що це от, на рівні міфів це справді існує. От. І що робити з тим, щоб розвінчувати ці міфи? Ну, по-перше, навіть гіпотетично це неможливо. Бо у людей є уявлення, що можна скласти органи в якийсь ходять такі вівісектори, які ходять так, і врізають і всіх. Повезти десь там у Німеччину продавати. Органи живуть кілька годин. Ну, наприклад, серце живе поза людиною 3 години. Тому навіть за всіма законами, з підтримкою сотень людей навколо, ми інколи не встигаємо це серце довести і трансплантувати. Ну, по-друге, нащо хірургу-трансплантологу робити це якось нелегально, якщо є легальний шлях на сьогодні, який відкриває тобі всі можливості для порятунку твого хвору. Ну, я читав страшні цифри, там нирка 20 тисяч доларів. Якщо сьогодні держава покриває всі витрати, нащо ризикувати хворому, робити це нелегально, сплачувати великі гроші, якщо сьогодні держава покриває це повністю, можна зробити безкоштовно, офіційно, в гарному центрі, а не десь там, розумієте, да? Тому, як тільки це стало можливо офіційно, законодавчо, організаційно, фінансово, то нащо це робити по-чорному? Ну, питання, яка мотивація може бути у людини, яка це буде працювати? Страшилка в суспільстві. Страшилка залишилась, на жаль, так. Да. І вкидиш відбувається, але... Росіяни активно зараз пишуть про те, що у нас там ходять ці вівісектори, знову такі, які ріжуть всіх. До речі, ми колись ще в 2014 році внесли в законодавство статтю, це цікаво, і мають суспільство це знати, що ми внесли статтю, що люди, які загибли в результаті антитерористичних операцій, військових дій, цивільні чи воєнні, не можуть апріорі бути донорами. Ми виключили всі спекуляції з цього приводу і виключили цю категорію людей, які померли в результаті бойових дій, з можливих потенційних донорів. Тому жодного разу під час цієї війни, під час АТО не було забору органів у людей, які померли в результаті якихось воєнних дій. Давайте чорно-білу відповідь. Ринок чорний є в Україні, ні. Так чи ні? Ні. Прекрасно. 100%. При цьому американські колеги прямо питають, ну, вони відмічають результати України, підтверджують, що як для старту це якісний стрибок в цій сфері в охороні здоров'я. А потім на додачу додають, ну, ми розуміємо, у вас війна, тому у вас більше органів є.
І коли вони від мене чують, та ні, в нас навпаки не розглядаються як донори ті, хто загинув внаслідок бойових дій. А вони кажуть, а чому? Ви можете рятувати більше людей. Чому ви? Міняйте законодавство. Але якраз оце та складова... Де комунікаційна може бути важливіша за ресурси. Да. Тоді фактично теж останнє питання, воно пов'язане власне з війною, тому що у нас багато ми що пересаджуємо, багато що фактично плануємо пересаджувати. Воно може бути для вас дилетантське звучати. Кінцівки, чи є можливість, в принципі, фактично у нас... Багато буде потреб на органи, але фактично ми бачимо, що кінцівки страждають. В пошуку такого донора. Ми дуже плідно співпрацюємо з Львівським медичним об'єднанням, з Олегом Самчуком, його колегами. Не чути, так, про хорошу діяльність. І ми багато зробили на базі Львівської лікарні швидкої допомоги операцій. І зараз ми в такому сумісному пошуку донора на кінцівки, бо в них є... Центр незламності, де вони займаються протезуванням, і в них є декілька пацієнтів, які втратили обидві кінцівки, і це дуже важко жити і працювати людині без рук. Тому зараз і ми, і вони в такому пошуку донора на кінцівку. Наскільки це реально? Які там є підводні камені, якісь там от щоб... Імуносупресія має бути більш жорсткою. Тобто це означає, що має багато пити ліків, які так, будуть так. Понижувати імунітет і не давати людською мовою. У світі такі операції вже робили, і кінцівки приживаються, і потім проростають нерви, і функціонують мишці. Прикольно. Звичайно, не так гарно, як здорової рідно. Людини, але ж людина може взяти стакан, може застягнути. Так, може сходити в туалет самостійно і так далі. Ви розумієте, і поїсти ложкою щось і так далі. Тому це дуже важлива тема, і ми працюємо сумісно з нашими львовськими колегами над цим. Законодавчо сьогодні це можливо робити. Законодавство дає всі необхідні інструменти. Але з огляду на те, що теж вивчали ці питання, можливо, Борис Михайлович, до вас це питання, тому що щоб люди не сприймали це як панацею, тобто, на жаль, не завжди вдається допомогти. Якщо будуть трансплантовані ноги, то людина, скоріше за все, не піде. Попроруки, людина так? може ходити на протезах, але ж без рук, навіть поїсти чи сходити в туалет – це дуже важко. Мова йде про руки. Про руки. Я до того, що це потрібно оцінювати з лікарями спільно, це не обов'язково панацея, і кожен випадок буде теж унікальним. Сприйміть, що в принципі суспільство є таке питання, тому що в принципі воно назріло, логічно, все бачать, і це насправді може питання до вас як до фахівців, що така відповідь суспільству може теж потрібна. Я так думаю, що ми будемо завершувати, бо ми вичерпали той час, на який ми замахувалися. Дуже дякую, дуже змістовна і дуже пізнавальна насамперед для мене розмова. З нами були Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант-координації, та Борис Тодуров, директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор. Не знаю, навіщо ще раз казав про людей, яких і так всі знають. З вами був Василь Самохвалов. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Ми всі коменти читаємо. Побачимось.